І на судовому засіданні підозрюваний Ігор Швайка пояснив журналістам, що робив 31 серпня біля Верховної Ради під час сутичок. Працівники міліції, нацгвардійці б'ють дубинками мирних протестувальників, в тому числі і мене, їх треба відштовхнути назад, вирівняти стрій. І частіше за все я просто проходив між шеренгою правоохоронців і лінією протестувальників, для того, щоб розвести і уникнути масових сутичок. До матеріалів кримінального провадження та клопотання про обрання запобіжного заходу долучені протоколи, копії протоколів допитів двох потерпілих, які безпосередньо впізнали Швайку як особа, яка вчиняла активні дії у масових заворушеннях і застосовувала до них фізичне насильство, та трьох свідків.